Добрий день, в ефірі програма «СМС». Розпочинаємо наш творчий тиждень супермузичного спілкування. Ну і, власне, завітають до нас ось такі позитивні, сонячні, я б навіть сказала, підривні кобіти. Колектив добре знаний не тільки в Україні, а вже й далеко за океаном. Колектив, який вже вчора потішив львівську публіку і продовжуватиме це робити сьогодні і завтра. Називаються вони «Лісапетний батальйон». Більше розкажуть самі одразу після відеороботи. Дочекайтесь. Один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі груді не затулимо український наш кордон. Прошу вітати в нашій студії «Лісапетний батальйон». Поруч мене фронтвумен, мама, можна сказати, колективу Наталія Паліон. Добрий день. Добрий день, добрий. Представляйте ваш батальйон. Мій батальйон – самий прикольний, самий веселий і самі найкращі молодиці. Наталка Кустіцька. Дуже гарна, розумна, три в одному. Ага. Вона вчитель фортепіано, в музичній школі викладає. Галя, Галина Загура, вона завідувачка дитячого садочку, Руслана. То вже ростить свій батальйон, так? Маленьких. Так. Кацемір Руслана, так, Кацемір Руслана, в нас виховує маленьких танцорів, вона в нас вчитель хореографії. Так, шоу-балет готується, я зрозуміла. Так, ми все маємо своє, в нас своя кузня майбутніх талантів і майбутньої заміни. Людмила Копачевська, медична сестра. Власний лікар, вона лікує, знає всі рецепти, ми по дорозі їдемо, вона все розкаже. Поки доїжджаємо, вже черга в аптеку вже є, готова. Далі в нас Васильєва Анна, вона у нас нова, вона приїхала до нас з Латвії. У нас тепер такий інтернаціональний колектив, бачите? І ми її прийняли. І надіюся, що вона зайняла своє місце і буде якась своя ізюмінка. Вчимо її говорити на українській мові. І вона тепер, вони втрьох тепер сплять. Вона, чоловік і український прапор. Я думала, перекладач. Ні-ні-ні. От, власне, до новенької буде і запитання одразу, перед тим, як ми вже продовжимо далі представлення. І ще в нас Найчук Світлана. Ну, вона у нас продавець.
Вона, ми всі до неї ходимо, виключно тільки в магазин, туди, так, все там, всі продукти, ми беремо. Ага. Вона нам каже, де свіже, де не свіже, де можна брати, де не можна, що дешевше. Так, що бачите, у нас все продумано. От, власне, до новенької запитання буде в колективі. Які ж кастинги потрібно було пройти, щоб потрапити в лісопетний батальйон? Були такі цікаві моменти. Гімн України. Ага, гімн України. То я розумію, респект. Так, це, вона ж російськомовна. Угу. І гімн України – це дуже особливий. От з чого потрібно розпочинати. Так, так, і ми її вчимо. Вона вже трохи вміє, трохи не вміє. Пісні вже знає, а так в спілкуванні ще трохи ми її спиняємо і вчимо. Ну, от, власне, якщо говорити про ваш концерт у Львові сьогодні і завтра, то прологом був вчорашній концерт. Ви такі стратегічно готувалися і до нашого проєкту. Спочатку з публікою поспівали, потанцювали і прийшли ще й запрошувати на наступні два. Як називається ваш концерт? Знаю, що це ювілей. Ювілейний, так. 25 років творчої діяльності і найкраще за 25 років. Так що я вже баба не молода, а в мене вже досвіду ого-го. Я вже 25 років керую такими жінками, якими ну не так легко керувати. Тому що кожна вже особистість, і кожна вже не перший рік на сцені, і має свою думку, і свій образ сценічний. Але ми справляємося, ми справляємося. І це відчутно, бо знову з'явився у нас телефонний дзвіночок. Добрий день, алло. Доброго дня. Добрий. Я телефоную зі Троя. Коли ваші гості будуть в Трою, а також би хотіла придбати диск з піснями. Дякуємо. Коли в Трою їдете? Доплановуйте, доплановуйте. Мабуть, тепер ні. Хіба десь в грудні? Тому що в нас є проєкт Львівської області, але ми не маємо ще міста. Які. А взагалі-то чекайте навесні. Вже в нотатки поставили. Стрій перший, так? Так, вже будемо знати. В Стрію ми були, до речі, тільки один раз. Є багато міст по Львівщині, де ми вже були 3-4 рази. Ну, от, власне, хочу дуже говорити про вашу концертну програму, тому що розумію, що це таке грандіозне шоу, бо все ж таки ювілей, і ювілей чималий. І пісень у вас вже назбиралось дуже і дуже багато. Мені цікаво цей консиліум, бо інакше я це назвати не можу, так? Коли обирали, що співати, що не співати, чи, можливо, ділили пісні, там, в цьому місці заспіваємо то-то-то на тому концерті, а на тому то заспіваємо. Тому що якось обирати ця краща, ця гірша, мені здається, поміж пісень складно. Саме складне. І я завжди дуже вагаюся. Пісень багато, і попробуй вибери. І дійсно є такий момент, що в цьому місці ми ще не співали, а в тому вже співали. Давайте ми перебудуємо програму. І такий ще, знаєте, спокуса велика. У нас вже є 10 нових пісень. І хочеться презентувати. А як же? Подивитися, як люди. А вимагають ці добрі хіти, так? А добрі хіти, вони вже нам порядку трохи набридли. Ми вже би хотіли щось нове, і ми так нове. А за ще раз організатори, ні, давайте оця пісня має бути ця, вона вже знайома, вона вже виспівана, вона вже полюбилася. Так що це важка справа. Звичайно, ми обговорюємо, що будемо співати, що краще. То запис не дуже вдалий був, а то просто до душі припало. Так що ця робота така творча, серйозна. Не без того, що десь хтось не погоджується. Але в кінці кінців все владналося, і ми привезли до Львова і старі хіти, і нові пісні. Так що думаю, що всі будуть задоволені. Розказуйте про вчорашній концерт, як це відбулося? Фієрія. Саме слово. На арені цирку. Мабуть, ми родилися для того, щоб бути на арені цирку. Бо в нас дуже багато спільного є з цирковими артистами. Ми теж шоу. І ми дуже хвилювалися, тому що виступати на арені там специфічно, потрібно і більше рухатися. І власне, глядачі з усіх сторін. Так, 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 так. Весь час в голові крутиться, а ми вже люди не молоді, у нас вже там є порушення в мозгах. Вже коли дуже багато світла і багато народу, воно також вже не дуже комфортно. А я думала, що вже навпаки, за стільки часу, з такою славою, вже навпаки, коли немає людей, то вже щось не те. Ні, ви знаєте, навіть якби було 3 глядача в залі,
я нічого би не змінила. Я би відпрацювала, тому що я дуже поважаю свого глядача. І навіть якщо їх мало, слава Богу, у нас ще такого не було. Але життя, знаєте, таке не завтра закінчується, і хто знає, як буде. Бо ну, народ, він як і полюбив, так може і розлюбити. Враховуючи, що 3 концерти підряд, то вже зрозуміло, яке відношення публіки. І наша публіка теж любить композиції наживо, тож я вас запрошую подарувати нам пісні. Що це буде? Сільський туризм. Давайте послухаємо. Ми люди сільські, і сільська тема – це головна. Поїхали. Тож сільський туризм. Поїхали. Батальйон, дякую, що ви разом з нами. Прошу, присідайте. Я нагадую, що ми у прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до нашої розмови. Можливо, хтось вчора був на концерті, має бажання поділитися своїми враженнями. А можливо, хтось не був і квитки не встиг придбати, то ми їх вам можемо подарувати. Але все не просто так. Традиційно маємо запитання від наших гостей. Запитання до наших шанувальників, прихильників і фанатів. От скажіть, в якій телевізійній програмі за останній рік ми були частіше всього? Mm-hmm. Ну, підказую. Так, 3 варіанти. Це може бути «Все буде добре», «Все буде смачно», «Музична платформа», «Мелодія для двох сердець». Добре. Ось маємо вже навіть 4 варіанти. 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші дзвіночки. Ну і, власне, хочемо говорити про тур, тому що розумію, що він тільки стартував. Хоча було багато концертів, але офіційно він тільки-тільки стартує, так? Ну, тури люблю, тому що їдеш надовго з дому. Обов'язки залишаєш на чоловіка. Так, обов'язки всі відразу відпадають. Це кожен раз міста інші, це кожен раз спілкування з іншими людьми. Хоча ми вже по деякому
Вже по два, по три круги одне і те саме місто проїжджаємо. Хоча додається і щось нове. Плутаєтесь в дорозі трохи, та добре, ще заспіваємо. Але дуже любимо. Любимо цю справу, хоча важко, звичайно, переїзди великі. Але це наша робота, любима робота. Ми то робимо дуже з великим задоволенням і кожен раз хвилюємося, чекаємо зустрічі і стараємося не розчарувати. Хотіли зустріч? Будь ласка, телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Алло. Добрий день. Добрий. Раді бачити красивих жіночок, яка батальйон і батальйона. Якби дав раду тим на фронті, то значить би була перемога наша то 100%. Відправляємо батальйон. Але тільки хай вони там співають, бо остальні хлопці з облицями. Дуже раді, що ви маєте такий, яка стимул до виступання перед людьми і робите людям весело і добре. Так що щиро радий, що ви є такий ансамбль. Ну і думаю, відповідь на ваше питання то буде, що мелодія двох сердець. На жаль, дякуємо вам за побажання. Залишились три варіанти відповіді. Телефон нагадує 298-7191. Ось так заплутав лісипедний батальйон. Ну але це добре, тому що тільки найкмітливіший і той, хто слідкує. Ми слухали запитання за останній рік. Так, але хто ще й слідкує? А мелодія двох сердець тільки раз в рік. От, власне, навіть так можна було здогадатися. Але з'явився знову дзвіночок. Алло. Добрий день. Добрий. Це дзвонить постійний глядач Андрій зі Львова. Дуже приємно. Передаю вам величезні привіти, бажаю всього найкращого і хочу спробувати відповісти на питання. Віримо, що буде правильно. Скажи, будь ласка, ой, кажу, а може програма «Все буде добре»? На жаль. Ну що ж, тепер два варіанти. 50 на 50. Оце, я розумію, міцне запитання. 298-7191, телефон нашої студії. Ну, от, власне, ви сказали, що залишаєте обов'язки вдома, їдете. То тепер мені от прийшло на думку, який же ж тоді у вас райдер? Якщо ви їдете і залишаєте все на чоловіка, то що має бути для батальйону, щоб батальйон приїхав на концерт? Ви знаєте? То мають бути троянди, мільйони. Самодіяльність заздрить, а професіонали сміються. Отакий наш райдер. Дуже простий, людяний, ніяких розових кімнат і трояндових алей нам не потрібно. Ми знаємо і поважаємо роботу не тільки артиста, але й організатора. Бо нас всіх творчих витримати, то треба мати кінське здоров'я, повірте мені. Добре, що ми такі? Такі безвідмовні і такі невибагливі. А я ж просто знаю, що у бізнес це така штука дуже складна, і там люди дуже різні. Так що знайте, все, що тільки є просте, це наше. Самі звичайні жінки і самі звичайні вимоги. Ну, просто, щоб гарних вареників наліпили домашніх, так? Чай, щоб був чай, теплий. Чай теплий, є все, батальйон, приїжджай. А якщо так серйозно, далі, тому що у Львові сьогодні концерт, ще завтра концерт, далі куди мандруєте? Далі Батьківщина, Хмельницьк, Вінниця, Житомир, Бердичів, отакий маленький кусочок, потім пару днів перерви, потім їдемо на Сумщину. Там є і Суми, є і Недригайлів, там інші районні містечка по Сумщині. А потім Центральна Україна, це Київ, це Умань, це Біла Церква. А потім в нас є Чернігівщина. Ми так як їдемо, то так вже собі спланували останнім часом, їдемо на цілу область, 10 днів. І там містами тієї чи іншої області. Підсумковий і концерт так, весь час. А підсумок ще не скоро. Ще не скоро. Можливо, і у Львові, як по скриптам. Ні, вже цього року ми у Львові. Ні, ми ще будемо на Львівщині. Правда, не знаю, де. От в Стрий пересили. Можливо, і в Стрий. Ну, не тепер, не в цьому місяці, хіба аж в грудні. А по Львівщині ми ще маємо Червоноград, маємо ще Жовкву. Ага, є куди. Є куди, власне, так. Є завтра концерт, на який є квитки, і вже є телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Доброго дня. Добрий. Вітаю вас у Львові. Мені видається, що це програма «Готуємо смачно». Ні!
А тепер найцікавіше. Хто запам'ятав назву, яка залишилася? Який варіант залишився? Але знову ж таки, неуважно слухали запитання, тому що де був колектив? Колектив. А в тих названих програмах була тільки Наталія. Ну, а найцікавіше, хто був уважний і запам'ятав правильну назву 298-7191, телефон нашої студії. Для натхнення дивимось відеофрагмент. Наталія Іванівна, ми знімаємо вас на відео. Попереду Америка, Європа і Китай. Камон, камон. Ось в студії є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, алло. Алло, добрий день. Добрий. Віримо, що ви запам'ятали правильну відповідь. Так, музична платформа. Ура! Як вас звати? Уляна. Пані Уляна, з ким підете на концерт і як давно слідкуєте за колективом? Ну, напевно, що віком, а за колективом ми слідкуємо вже давним-давно. Ще, напевно, ну, від участі «Україна має талант», коли були перемогли. Що ж, дякуємо, що ви разом з нами. Залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати квиточки. Нагадуємо, що це на концерт на завтра. А сьогодні, ще є багато тем, ну не знаю, я дивилася відео, впізнала там і Іспанію, і бачу Італію, і знаю, що в Америку літали. Слухайте, у вас минулий рік просто такий шалений був. Вся шалений. Європа і далеко за океаном вас пізнали. Ми не могли навіть собі уявити колись,
що ми зможемо то зробити, що нас запросять, захочуть бачити, що зберуть зал. Там були ж не тільки наші заробітчани на цих концертах, а там були і місцеві глядачі. І вони, цікаво, їм так було цікаво, вони так аплодували. Я завжди дивувалася, думаю, що ж вони там розуміли? Я так багато говорю, бо, знаєте, такий жанр пісенний, він там слова знаєш, не знаєш, але музика звучить, і воно ніби ти отримуєш від того задоволення. А коли я розмовляю, мої жарти, то розуміють тільки мої. А вони просто сміються і не зрозуміють, чого. А вони чого, сміються. Перекладали. Щось там перекладали, так. Звичайно, ми дуже хвилювалися. Особливо, коли летіли за океан, коли летіли в Торонто на фестиваль української культури, клас, який 20-й рік підряд там проходить без нас. І тут нарешті ми туди з'явилися. Ми дуже переживали, але... Перші відчуття, коли літак сів. Так, ніби я приїхала десь до Тернополя або до Львова. Ага. Так нас всі знали, так нас чекали. І навіть запитували назви пісень, чи буде та чи інша, ага, пісня. Вимагали, особливо та? «Давай, бабе, давай». Ага. Виявляється, вони всі її знають, всі співають. І просто стоячи аплодували декілька разів, коли ми цю пісню виконували. Мали час трішки погуляти, подивитися, насолодитися краєвидами. Ви знаєте, все головне ми побачили. Ми побачили Ніагарський водопад. Ага, ми побували в канадійській сім'ї, родині, побачили, як вони в побуті живуть. Ми побачили саме Торонто, бачили центр, бізнес-центр. Ми бачили стільки колективів, які далеко від України, які народжені вже ті учасники третьому поколінні там. А як вони то смакують? Українську пісню, український танок. Ми приїхали такі окрилені, ми навчилися любити свою батьківщину більше до того, як до того. А, власне, чи, можливо, вам запропонували кілька пісень з того, що вони пишуть? Тому що знаю, що там теж є ні, багато. Не запропонували? Ні. А ви собі не пригледіли якоїсь американської? Боже, ми були в такій ейфорії, що ми нічого не гледіли. Ми ходили по вулицях, ми вбирали в себе, як то губка вологу, щоб насолодитися і надовше запам'яталося, щоб спогадів тих вистачило доки нас. Ну, а як же Гуччі, парфуми? Є можливість? Ні. Ні? Нічого не цікаво. Ні Гуччі нам не треба, ні парфуми не треба. Ми і тут знайдемо, як нам буде треба. Саме головне – люди, атмосфера. І ота сцена, наш виступ був запланований такий коротенький на 15 хвилин і на двох сценах, на головній і на меншій. А ми виступали 5 разів. І нам сказали, співайте скільки хочете. Настільки люди нас сприймали. Я зрозуміла. Тобто генеральну репетицію до ювілейного туру ви ми зробили. Так. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день. Алло. Алло. Слухай вас. Доброго дня. Добрий. Пані Любо, у вас такі гарні гості. Дякую. Вітаю пана Наталю, але хочу спитати, де той мужчина, що в нього? Чи то чийсь чоловік, чи то взагалі якийсь керівник, чи там все, скажіть, будь ласка. І як вам здається, скільки пісень запам'ятати? То мене дивує. Ну, керівник поруч мене, то так перша. А мужчина є. Мужчина на пульті, він звуком керує сьогодні, щоб нам було комфортно, щоб ми чули фонограму. Ну, а то що за баян? Оце ж він є. Ага, тобто... Він і баяніст, він в нас і звукорежисер, він у нас багато функцій виконує. То й треба і вечерю приготує. А й треба і приготує. Ну, то йому теж вітання, тому що таких людей не видно, але завдяки їм чутно. А на рахунок, як запам'ятовуєш? Та я вам скажу, ти тяжкенько запам'ятовуєш, бо пенсію дурно не дають. Там добре розрахували, скільки мозги можуть вже вміщати інформації. І казуси бувають, і забуваю слова. І нові придумую. І мушу на ходу, і на ходу придумую. І просто речитатив у мене з'являється такий мудрий, коли вже нема що співати. А як же? Є всякої всячини. Просто є люди, які забувають і забувають. А Наталя Івановна молода. Вона забуває, вона завжди викрутиться з тої ситуації, ніхто нічого не зрозуміє. Ну, впевнено, після такої кількості концертів все добре пам'ятаєте. Що нам зараз подарує таку композицію для наших телеглядачів? Нову пісню хочемо презентувати. Вона народилася, тільки літом народилася, ще добре, може, і не оспівана, і не знайома. А називається «Поїдем в Амстердам». Тепер зрозуміло. Після Європи наступна точка. Прошу дуже. Thank you.
лиє дощ без перестанку, заливаю Будіпест. Глухо у селі як танку, все життя суцільний стрес. У бідоні брашка броди, скаче бричка по горбах, все продам пані городи і поїдем в Амстердам. Поїду в Амстердам, вже пора подруги нам глянути на Амстердам. Прямо завтра все продам і поїду в Амстердам, вже пора подруги нам глянути на Амстердам. І поїду в Амстердам, вже пора подруги нам глянути на Амстердам. Прямо завтра все продам і поїду в Амстердам, вже пора подруги нам глянути на Амстердам. Лісопедний батальйон. Дякую за таку оптимістичну композицію. Присідайте, будь ласка. Нагадую, що ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. От бачите, такий дуже логічний підхід, тому що якщо щось хочеш, озвуч і зніми відео, і воно матеріалізується, так? І що ви думаєте? І то правда? І то правда? От подумайте самі. Ми в Канаду знали, що нас би хотіли, але не знали, чи ми попадемо. І тут народжується пісня. Свиня їсть кропиву, корова траву, хтось їде в Канаду, а ми в Котельву. Бо ми якраз по Полтавщині їздили, і от така мрія була, але ще не знали, чи реалізується. А де, пройшло якихось 2-3 місяці, і ми попадаємо в Канаду. Ото так недаремно я вас запитала, тому що ви сказали багато нових пісень. Так, Амстердам я вже почула, що далі, ще 9, так? А в селі в нас свій фіншуй. Клас. Є така пісня. А є пісня про жінку, який не дуже веже з чоловіками, але тим не менше вона не дуже розстраюється. Називається пісня «Сама». А є жіночі мрії, тому що у кожного з нас мрії дуже різні. А ще є пісня, ви не повірите, «Балада про ноги». Ого, а ну ясно, батальйон набігався на підборах. Да, це про мої ноги. І про такі, подушку, да, так? У мене ноги такі особливі, я їх показую дуже часто. І тепер я ще й пісню написала. Забагато поглядів, так? А є пісня ще в нас. Добре там, де нас нема. Отак. Так що в нас пісень вистачає. А «Королева базару» Ганюта. Якраз, я думаю, дуже актуально, тому що пів України у нас з трьома дипломами на базарах стоїть. Власне, хотіла ще запитати. Відродження пісень. Ага, у нас ще є, бачите, добре, що мені Галина підказала. Що ми робимо? Ми, я таку собі поклала ціль, відродити те, що народ вже трошки призабув. От народний побутовий танець. Щоб його показати. І ми беремо мелодію того танцю, оригінал. Я роблю свій текст. Беремо, ну, не всі, але самі головні рухи. Так, і робимо з того пісню. Клас. І дуже, до речі, дуже подобається. Ми вже зробили карапет, ми вже зробили такий стародавній танець «Реченька», ну, назвали «Свято у селі». Так що в нас вже є дві таких роботи, якими я навіть пишаюся. Не даю людям забути. Робота кипить у лісопедного батальйону. Мені цікаво, коли встигаєте писати, тому що так багато концертів, та ще й за кордон, та ще й за океан. Потім... Я собі народила дуже талановитого сина. І він мені допомагає. Бо він пише дуже багато для себе і для мене. І, ну, я не кажу, що я прямо все беру, всі його там...
надбання літературні. Я перед, ну, дещо я мушу перефразовувати, редагувати, так. Бо, ну, ми різні покоління, ми трошки маємо різне бачення. Але він мені подарував, до речі, і Амстердам, і... Так, то його автор. Уселів на свій фіншуй, так, ось цих нових пісень, там більшість його. Ну, власне, мені дуже цікаво, що була за така реакція, коли я запитала, як встигаєте, всі почали переглядатися і посміхатися. Діліться, будь ласка. Як встигаєте? А ну, розкажіть людям, щоб всі знали. Походу в дорозі. В'яжуть по дорозі, вишивають, а по скайпу уроки дають. І по скайпу. Це цікаво, тому що в кожної є ще своя професія, свої обов'язки, попри те, що є ще й сім'ї. Так? Про це я взагалі мовчу. А от як з професією поєднувати гастрольні тури, концерти? Ну, частіше їдуть ті, хто вже на пенсії, хто вже розрахувався своєю професією, як то кажуть. Ті їдуть частіше. А ті, хто мають роботу і працюють на роботі, то їдуть або у вихідні, або в канікулярний час. Ага, тепер я зрозуміла. До пані Наталі приходять, кажуть, пані Наталі, якщо в нас буде за кордон, будь ласка, субота-неділя. Додатковий вихідний. Ви знаєте, як це важко. Як мене мучить за щораз. Тому що я мушу людьми колотити. То добре, що їх багато. А уявіть, було б їх 5 чи 6. А що би то робили? Я не знаю, то була б катастрофа. Ну, Бог добре знав, кому дати таку роль зірки. Він вибрав колектив, він добре приглядався. А їх є багато, і слава Богу, вони ж не можуть залишити все. Ну, ми поспіваємо. Я не знаю, скільки нам Бог дасть. Дай Боже, щоб ще багато літ. Але це таке шоу-бізнес, він дуже примхливий. А люди працюють, і треба, щоб і залишилися працювати. От мусимо йти по межі дощ. Всякими правдами, неправдами, так, крутимося. Ну, я ще помітила, от попереднього разу ви були в таких блакитних костюмах, цього разу це червоні костюми, ну, і, власне, так зауважила вишивку, дуже така красива. Вишивка? А, до речі, це львівська вишивка, у Львові мені це робили. У мене теж така є. Це місцеві майстрині вишивали сорочки, так, вишивали. І щось трошки намагаємося змінити, бо хочеться, знаєте, глядача порадувати. У нас вже є 4 костюми, так що ми вже можемо 4 рази передягатися. Вчора, до речі, 3 рази передягалися. Сьогодні буде 4, так? Ні, 4 не буде ще, бо то дуже складно. То дуже складно, то весь час в Русі. Але, в принципі, я люблю міняти картинку. Ну, ми теж любимо міняти картинку, тому дивимось відеофрагмент. Петром у нас любов, чесно признаюсь. Може, то гріх, але я грішна і не каюсь. Він моє серце покорив, він Запорожця подарив, і в Запорожець я ледве поміщаюсь. Він моє серце покорив, він Запорожця подарив, а в Запорожець я ледве поміщаюсь. А я стану за руля, світло і слетить земля, спасайте скури і тюки, і дайте бали уже. Нехай коханий кум собі відпочиває.
я поглядаю. Машина, двір і баба грім, і дуже завідно усім, як запорожцем по селі я вишиваю. Машина, двір і баба грім, і дуже завідно усім, як запорожцем по селі я вишиваю. До студії, ну і власне ще одну маємо тему говорити, а саме ваші виступи в АТО, тому що знаю, що хлопці люблять, запрошують, і ви там є часті гості. Так, ми були там. Ми бачили те, що багато хто не може собі навіть уявити. Бачити по дорогах ту табличку заборонено, бо заміновано, то страшно. Бачити зірваний міст, бачити тільки димарі від будинків. Бачити людей таких сірих, з опущеними головами, які швиденько попри тебе проходять, і ти не знаєш, про що вони думають. Бачити Слав'янськ, обстріляний, оце перед містом, назва міста велика, і отакенні дири від осколків, а діти позаліплювали кольоровим папером, квіточки почіпали на оці дирочки. Це страшно. І чути, як десь гудить. Що це гудить? Яке це стріляє? Воно, знаєте, якщо за вікнами в тебе сьогодні не стріляє, це не означає, що війни нема. Вона є. І дуже, дуже хочеться, щоб цього не було. Ми не для того народжуємо своїх дітей, щоб їх застрелили. Ми народжуємо для того, щоб продовжити рід. Щоб вони народили, щоб нам були внуки, щоб заводи будувалися, хліб вирощувався. Дуже боляче, дуже боляче. І ми де тільки можемо. От завтра ми будемо у Львівському госпіталі. І ми кожен раз, це вже третій чи четвертий виступ у нас в госпіталі, ми туди приїжджаємо, і ми знаємо, що нас дуже чекають. Там дуже чекають. Ми в Кременчуцькому госпіталі також виступаємо. Ми співпрацюємо з різними людьми, з волонтерами. От Заставнівська волонтерська сотня, вони готують домашні обіди. Вже з початку бойових дій. Вони відправляють по два буси, один, три, як виходить. Раз у місяць, раз у два місяці. Але регулярно те роблять. І ми даємо там благодійні концерти. Там великий гарний зал, там непоганий збір. На ті гроші вони купляють свині, бики, ріжуть, переробляють, то все консервують і відправляють. До речі, в грудні місяці, я тільки не знаю, якого числа, десь в 20-х числах ми там маємо концерт, тому що вони будуть готувати різдвяну передачу для воїнів. Ми співпрацюємо з добровольчим батальйоном ОУН. Вони на всіх наших концертах, да, приїжджають з Львова, і на всіх концертах вони з скриньками стоять. Ми самі ті скриньки кидаємо, і вони збирають. І непогано, по 8, 10, 6, 5 тисяч. Вже зверх 200 тисяч грошей разом на наші зібрали. Так. І на сцену виходили люди, яким вони конкретно допомогли. Сім'ям, де загинули батьки, допомагають вони. Так само за цією бачення. Тобто групують, співпрацюють. Так. Ну і, власне, знаю, що теж із вашого колективу, трьох учасниць. Так. Так. Для нас війна – це не по телевізору. Для нас війна в нашому колективі, вона обпалила. От дивіться, Руслана. Чоловік рік і три місяці відбув в АТО, як один день. Світлана. Також чоловік відбув рік і три місяці. Галя. Зять відбув рік і три місяці. Ви знаєте, як нам дався той рік? Бо ми всі ж разом, ми всі кожен день питали, як там, що там. Ми дуже хвилювалися. І слава Богу, що вони живі, здорові прийшли, але не всім так повезло. Ну, власне. Ну, але мене захоплює ваш оптимізм, бо попри те, що було і те, що переживали, дарували радість і даруєте, тому що кожен воює на своєму фронті. А ваше покликання – це дарувати людям радість, дарувати оптимізм, дарувати гарні пісні, які заряджають, які дають посмішку, так, і налаштовую тільки-тільки на добре, і віру в краще майбутнє. Ну, і, власне, попрошу вас ще подарувати нам
таку гарну позитивну композицію. Даруємо. Що це буде? Це буде «Кум зараза». Ну, давайте послухаємо. Чила я кум одну кругленьку суму, щоб він собі нарешті баян новий купив. А він така падлюка, лиш гроші взяв у руки, поїхав до району і геть усе пропив. А кум зараз, все пропив одразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараз, все пропив одразу, за що не знаю, все йому прощаю. На баяні гра, на тракторі ганяє, костюм спортивний носить, фірми Adidas. Косити, в городі покопати, парканчик підлатати. А він така зараза, косу зламав одразу, не став город копати, ліг під парканом спати. А кум зараза, заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю. А кум зараза, заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю. Сонячний лісоп'ятний батальйон, дякую вам за композицію. Прошу, присідайте ще, адже настав наш час на рубрику «Бліц», коли хочемо знати більше про наших гостей, ставимо дуже багато запитань. Отож, так. Три речі, що надихають писати вас пісні. Ой. Бус. Це перше. Надихають? Дорога. Ну, мабуть. Ти знаєш, що ти другого вже нічого не вмієш. Хочеш, не хочеш, ти вже мусиш. Любов глядача, щоб не розчарувати його. Ну і авантюризм. Ну, хочеться весь час щось таке гнути, так. Гнути, оце правда. Найсмачніші фірмові страви від вас, тому що знають, де батальйон, там не тільки гарно співають, а ще й смачно готують. Боже мій. Я вже забула, коли я готувала, чесне слово. Хіба що на програмі все буде смачно, то там я готую всякі шедеври. Хто мені готує? Ні, та, звичайно, я жартую. Звичайно, готуєш. І готуєш не на один день, а на цілий тиждень. І вареники ліпиш, і ти все морозиш, і голубці робиш, а як же, і пісні репетируєш, і холодці вариш. Ну, любими справи, як, мабуть, у кожної українки, це холодець, котлети і голубці. І борщ. Ага. А борщ, ну це борщ, це далі. Борщ – це так, по скриптум, ще на додаток. Улюблене ваше свято у році? Різдво. Чому саме Різдво? Дуже веселе, дуже яскраве. Так затишно сидіти в хаті, в теплій хаті, дивитися через щепку, а на дворі, якщо повезе, сніжок, морозець, а ти з дітьми, а вони приїжджають на Різдво, слава Богу, приїжджають всі діти, онуки, і сидіти за столом так гарно, співати колядки,
слава Богу, їх так багато. І я їх знаю, діти знають, і вже й внуки знають. Після такої реклами то вже й не хочеться літо, давайте нам Різдво. Ну, а якщо серйозно, то чи у своєму концертному турі робите такі вікна? Тобто, на такі великі свята, як Великдень, Різдво, Новий рік, які ще виключення є? Ми ніколи не працюємо в такі свята. Це святе. Це родина, це дім. Ми це свято. Це навіть не... Навіть якби гроші, кликали так? в Канаду. Ні, ще раз. Як я не люблю, хай мене простять всі мої земляки за океаном. Але на такі свята ми би не поїхали. Мусить бути дома родини. Улюблена народна пісня? Мабуть, та, що з дитинства знайома. Я дуже люблю пісню, яку співав мені батько. Він мене заколісував. Не мама, а батько. Ой, дівчина, по гриби ходила в зеленому, гаю заблудила в зеленому, гаю заблудила. А тепер ми знаємо, як просити на біс. Лісопедний батальйон, коли немає публіки з оплесками, тепер але я вже... Але це моя улюблена пісня. А, то ви натякаєте, що ми слухаємо далі. Улюблена. Моя донечка найменша також виросла під цю пісеньку, Наталія Іванівна всю дорогу її співала. Мені дуже сподобалось. У мене таких багато, що я навіть не знаю, яку одну. Ну, якби попросили заспівати, яку ви заспівали, то буде, напевно, найулюбленіше. Я, напевно, би так розгубилася, як і зараз. Добре, тоді спитаємо далі, наступних учасників. Мені також подобається ця пісня. Іванівна співає, і ми все її дуже слухаємо, цю пісню. Співаємо бусі, разом всі сидимо. От що то, батальйон. Молодь. А я люблю «Ой, у вишневому саду». Ага. Теж дуже гарно, я теж люблю. А ще, знаєте, ні, в мене ще є одна улюблена, бачите, збрехала, не одна. Так. Не та рожа, що за садом, а та рожа, що в саду. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Я завжди прошу їх, дівчат, коли, ну, щось таке, часом в автобусі їдемо, і вже такі стомлені, заспівайте мені мою пісню. І вони співають. Ще ваша улюблена пісня? Я люблю всі пісні. Всі пісні? Всі. Ой, на горі два дубки. Я не співала! Ваші три поради для гарного настрою? Та ж, любіть свою справу, радуйтеся кожному дню. Бог дав життя не для того, щоб його проплакати і знівечити. Робіть самі собі програму позитивну. Прокинулася, глянула в зеркало. Боже, яка я гарна. Як я себе люблю. І так до вас будуть відноситися всі. Починайте все з себе. Це саме головне. Без чого не обходиться ваш день? Без пісні. Без пісні. Жоден день? Жоден. Я просто сама собі співаю. Вже часом і чоловік, там, і дочка каже, мамо, що ти весь час мугикаєш? А я і на кухні готовлю, я щось співаю. Я не можу, ну, я не знаю, в мене рот мусить бути зайнятий. Або їсти, або співати. Побажання для наших телеглядачів. Що хочете львів'янам побажати? Здоров'я хочу побажати. Так важко його зберегти в цей час. Боже, бережіть те, що маєте. Будьте здоровими, посміхайтеся. Бо, ви знаєте, гарний настрій, він і на здоров'ї якось впливає. І любіть робити добро, бо воно завжди до вас повернеться. Не чекайте, що це буде завтра. Воно повернеться в чомусь іншому, в дітях, в внуках, я не знаю в чому. Але робіть добро, даруйте маленькі дарунки, прості, звичайні, посмішка, гарне тепле слово, і все у нас буде добре. Ну і ще одну таємницю розкрию. Власне, будуть зараз дивитись такими великими очима, я на це очікувала. Знаю про те, що сьогодні лісопедного батальйону концерт відбудеться вже за півтори години. Ось які бджілки зараз будуть бігти на репетицію, на концерт. Тому, власне, зараз є гарна нагода попрощатися з нашими глядачами перед відеороботою, ну і, власне, запросити на концерти, які ще сьогодні, завтра відбудуться. Я запрошую всіх
Хто нас вже бачив, приходьте. Ви побачите щось нове. Я запрошую тих, хто ще нас не бачив. Важко собі уявити, що таке є. Але якщо є, приходьте. Ви знайдете для себе кумирів. Гарного вам всім настрою. Я його вам обіцяю. Бо там, де батальйон, там завжди свято. Лікуйте душу. Не тільки тіло, а й душу. А ми саме народний доктор для народу України. Я щиро дякую, що завітали, поділились таким оптимізмом, розповіли про свої пригоди не тільки Україною, а й Європою. Бажаю, щоб концертний тур охопив усю нашу планету, не тільки Європу і кілька міст за океаном. Успіхів вам, звершень. Дякую. Ну і гарного концерту. Це була програма «СМС». Прощаємося музично, кліпом. Па-па! Ой, вижену паси, я козу нажито, а не поїду в місто, буду в селі жити. Батоньки не ляжу, оченят не стулю, краще свиням їсти дам, щоб зерніші були. Ой, сільське життя, яке те чудове, кожен день гора, свині і корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні, за що я не поїду в місто. Ой, вижену паси, з пацятами льоху, може, десь побачу конюха Тимоху. Принесу соломи, кільканадцять міхів, тільки б зранку голова завтра не приїхав. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день гора, свині і корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні, за що я не поїду. Папа є горілка, тихо у коморі, на Петрові пару грам, він города зоре. От таке моє життя, а не життя, а чудо. Приїжджайте у село, гості добрі люди. Ой, сільське життя, яке те чудове, кожен день гора, свині і корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні, за що я не поїду в місто. Ой, сільське життя, яке те чудове, кожен день гора, свині і корови. Ой, життя моє, червоне намисто.